хочу подякувати всім артистам, волонтерам, учасникам, які прийшли сюди робити це свято Івана Купала, але сам перед вам, які не злякалися цієї погоди, незважаючи на такі складні обставини, прийшли сьогодні підтримати і нас, і волонтерів, і всіх людей. Вітаємо вас на цьому прекрасному заході, на святкуванні Івана Купала в таборі «Сокіл». Yeah.
у гори, сині наче море, ріки перевали, ми причарували, у синіх Карпатах черемо жбурливий, тут моя родина, саме я щасливий, знову заспіваю, пісню свою щиру, щастя побажаю, радості і миру. Сонце сяє над полями, всюди чути сміх. Завжди наш край садами, нам серця гріх. На близьких ветровинах, за столами вся родина. Моя рідна Буковина, гей, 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 гей. На близьких ветровинах, за столами вся родина. Моя рідна Буковина, гей. Літні тучі краю, кращого не знаю, пісня рай злітає і не замовкає. У степів Карпатах черемо жмурливий, тут моя родина, з вами я щасливий. Знову заспіваю пісню свою щиру, щастя побажаю, радості і миру. Сонце сяє над полями, всюди чути світ. Залінів наш край садами, нам серця дивить. На полі цвіте калина, за столами вся родина. Моя рідна Буковино, гей, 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 гей. На полі цвіте калина, за столами вся родина. Моя рідна Буковино, гей. Я знаю.
де грає гурт Отава, там завжди гучна забава. Слава Україні! Кращі пісні від гурту Отава для всіх українців, які сьогодні тут зібралися. Просимо ваші гордості, обласні руки! Хто на то рече, ой, чи рече, гаю в зелененьких водах тече, ой, чи рече, чи рече, гаю в зелененьких водах тече, не піду до леса без сапіри, що би я там робив без дівчини, ходу дівча. Продовжуючи те, що ми сьогодні розпочали в день, ми намагаємось якомога більше традиційного принести в сучасні наші свята, в сучасні наші святкування. Власне, ми грали в квест, ми шукали квітку папороті, що є абсолютно купальським символом. Другим купальським символом, звичайно, є щось пов'язане з магією, щось пов'язане з жіноцтвом, з кулінарією. І була така традиція в Україні, в різних регіонах, жінки варили купальське зілля. У нього було дуже багато рецептів, було дуже багато призначень, починаючи від того, що це один з головних, як би ми сказали зараз, імунозахисних бар'єрів і таких речовин, які люди використовували, щоб зберегти своє здоров'я, закінчуючи тим, що додаючи певні квіти, зокрема, наприклад, календулу або ромашку, мами вірили, що вони захищають своїх маленьких дітей від посягання якогось злого ока або не дуже доброї людини, не дуже доброї емоції. Власне, те, чим славиться українська традиція, це тим, що в одному якомусь зіллі буде дуже багато і смачного, і корисного, і трошечки містичного.
Україна!